«15 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 27 грудня, 1399-й день анексії Криму. Студія «Скандер Мометов». Стартував найбільший за всю історію війни на Донбасі обмін полоненими. Це відбувається неподалік Горлівки, біля контрольного пункту пропуску в'їзду-виїзду Майорське. Вже звільнено щонайменше 20 осіб. Щоправда, сам обмін розпочався із запізненням. Саме звільнення спочатку мало відбутися о 12-й годині, потім двічі переносилося. На довгоочікувану свободу чекають 74 українських бранці. Як повідомляє віце-спікер парламенту Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці, списки бранців вже погоджені. Попередньо сам процес обміну може тривати 3 години. Він проходить під гарантіями ОБСЄ Червоного Хреста. Поруч перебувають карети швидкої допомоги. Кілька годин тому в інтернеті з'явилося відео, як з колонії в Луганську виводять українських полонених і відправляють на місце обміну. За своїх 74 громадян Україна віддасть 248 терористів і кадрових військових, яких затримали за злочини проти нашої країни. Планувалося віддати 306 бойовиків, але 43 вже відбули покарання та звільнені з-під варти. Як очікується, звільнених українців доправлять 2 бортами до Харкова та Києва. Літак на військовому аеродромі в Борисполі чекають орієнтовно о 19-й. Всього у Котівнях, ОРДЛО тримають понад 160 українців. Однак бойовики називають значно меншу цифру – 97. Тим часом Володимир Гройсман пообіцяв подбати про звільнених і полонених. Очільник уряду доручив міністру соціальної політики Андрію Реві разом із Міністерством охорони здоров'я та Міністерством оборони через спеціальні служби попрацювати з кожною сім'єю, виявити усі проблеми. Прем'єр Володимир Гройсман сподівається, що обмін полоненими відбудеться успішно. Всю допомогу, починаючи від медичної і завершуючи соціальною підтримкою, фінансовою підтримкою родин, які багато років в дуже складних умовах боролися з цією величезною несправедливістю. Зустрінь своїх. З таким хештегом в мережі закликають усіх небайдужих зустріти сьогодні у Борисполі 74 українці, звільнених з полону бойовиків. Для учасників акції організували трансфер. Зі станції метро Бориспільська з 5-ї вечора ходитимуть автобуси прямо до місця зустрічі в аеропорту. Ініціатори акції закликають українців брати з собою державні прапори, кульки, квіти і плакати. Захист Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова позивається до адміністрації російського президента. Ніколай Полозов звернувся до суду з 2 адміністративними позовами. Адвокат вимагає надати інформацію щодо указів про нібито помилування заступників голови Меджлісу. Раніше російський захисник і його кримський колега Едем Семедляєв подавали адвокатські запити до адміністрації президента Росії з проханням роз'яснити, на яких підставах звільнили лідерів кримських татар. Однак там їм відмовили, мовляв, ці дані засекречені. Полозов стверджує, це суперечить російській конституції. Подал сегодня 2 административных иска в Тверской районный суд города Москвы. Это суд, на территории которого располагается администрация президента. С требованием, во-первых, признать решение об отказе в представлении данных, содержащихся в указе, незаконным. И, во-вторых, обязать администрацию президента предоставить соответствующие указы. В случае отказа мы обратимся в вышестоящую инстанцию, в Московский городской суд, и впоследствии мы сможем обратиться в ЄСПЧ. Заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза окупанти передали Туреччині наприкінці жовтня. Чийгоза засудили в Криму до 8 років колонії за нібито організацію зіткнень на мітингу за територіальну цілісність України 26 лютого 2014-го. А Ільмі Умерова окупанти на 2 роки відправили у колонію поселення за нібито публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Українського активіста Володимира Балуха у супроводі пристава відвезли з засідання підконтрольного Росії Роздольницького суду в районну лікарню. Про це повідомляють журналісти з місця подій. На засідання суду карету швидкої викликали двічі.
Після повторного приїзду медиків Балуха доправили у лікарню. Там мають надати довідку про те, чи може він брати участь у процесі. У перерві між приїздами швидкої засідання суду не проводилося. Минулого року на горищі будинку Володимира Балуха ФСБ нібито знайшла 90 патронів і тротилові шашки. Майже рік українець просидів у СІЗО, а з 1 грудня він під домашнім арештом. Адвокати Балуха і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію, зокрема через прапор України, який був повішений на даху його будинку за часів анексії Криму. Відомий татарський громадський діяч Рафіс Кашапов вийшов на свободу. Він перший засуджений за статтею про заклики про порушення територіальної цілісності Росії. Рафіса Кашапова заарештували в грудні 2014-го. Приводом для окупантів стали 4 його дописи у соціальній мережі ВКонтакті, яких він називав Крим окупованою територією і закликав захистити Україну і весь тюркський світ. 15 вересня 2015-го Кашапова засудили на 3 роки колонії загального режиму. Він провів за ґратами весь термін. Біометричний контроль на кордоні з Росією, на лінії розмежування у зоні АТО і на адмінкордоні із анексованим Кримом. Україна запустила його у тестовому режимі, а повноцінно він запрацює з 1 січня. Однак в Українській Держприкордонслужбі запевняють, кримчанам здавати відбитки пальців не доведеться, адже вони є громадянами України. Біометричний контроль торкнеться лише іноземців, у першу чергу росіян, а також громадян ще 70 країн, перелік яких затвердив РНБО. Під час перетину кордону з Україною іноземцям доведеться проходити процедуру сканування відбитків пальців. Громадяни 71 країни, ті, з яких потенційно може виходити небезпека з тих чи інших причин для громадян України, вони будуть здавати біометричні дані, а саме відбитки пальців, під час перетину кордону України на в'їзд. Ці 71 країна сюди входить в тому числі і Російська Федерація. З 1 січня ця складова, мається на увазі біометрична складова загальної системи, вона розпочне свою роботу в 157 основних наших пунктах пропуску. Окупанти штрафуватимуть кримчан, які на своїх автомобілях не змінили українські номери на російські. Нові обмеження набувають чинності вже з 1 січня. Під їх дію потрапляють ті машини з українськими номерами, які експлуатуються за дорученнями або придбані у кредит чи лізинг. Часу на переоформлення автомобілів окупанти не дають рівно до Нового року і продовжувати цей термін не збираються. 2,5 мільярди доларів на таку суму Туреччина придбала ракетно-зенітних комплексів С-400 в Росії. Це 4 дивізіони. 45% від суми контракту Анкара виплатила авансом. 55% – російські кредитні кошти. Перші поставки розпочнуться у березні 2020-го. Таким чином, Туреччина стала першою країною НАТО, яка закупила найновішу систему протиповітряної оборони «Тріумф» в Росії. Водночас турецький прем'єр назвав угоду вимушеною. Мовляв, Туреччина краще б придбала ракетно-зенітні комплекси в членів НАТО, однак не змогла домовитись. Стрілянина у Москві. 1 людина загинула, щонайменше 2 поранені. У російській столиці екс-співвласник і директор кондитерської фабрики застрелив охоронця та поранив ще 2 співробітників. Він пояснив, що став жертвою рейдерського захоплення і оборонявся. А за даними ЗМІ, чоловік озброєний рушницею. Нині на фабриці «Меншевик» проводять зачистку. На величезній території намагаються знайти нападника. А за даними правоохоронців, чоловік постійно переховується і чинить опір затриманню. Генпрокуратура Росії підтвердила. Генпрокуратура Росії підтвердила Іллі Авір'яну. Неодноразово протягом 4 років відмовляли у відкритті кримінальної справи щодо рейдерського захоплення кондитерської фабрики «Меншевик». Кіборги знову б'ють рекорди. Фільм Ахтема Сейтаблаєва про героїчну оборону Донецького литовища вже зібрав у прокаті майже 20 мільйонів гривень. За 3 тижні його переглянули понад 250 000 глядачів. Режисер фільму «Кіборги» отримав приз кінофестивалю «Молодість» «Скіфський олень». Дякую. Так, я не побачив верховину, але я сподіваюся, маю мрію, що ми обов'язково там будемо. І я особисто як режисер, якого запросили знімати фільм Захар Беркут, я користуючись службовим положенням, запрошу наших продюсерів та оператора обов'язково подивитися.
Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Намутулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.